Сьогодні ми будемо створювати одну з гарних українських квіток – це мак. Для цього нам потрібен буде плаский пензлик і гуашеві фарби. Змочуємо пензлик у водичці, набираємо на пензлик червоний колір, на іншу сторону біленьку і жовтеньку, і робимо таку розтяжку. За допомогою таких рухів у нас фарба плавно перетікає з одного кольору в інший, і робиться такий перехід нескладно і дуже гарний. Отож, приступимо. Почнемо з першої пелюстки. Що ми робимо? Ми поставили наш пензлик, такими рухами провели, одна пелюстка готова. Робимо ще розтяжечку. Я додавала трішечки тепліший жовтий для наступної пелюстки. І проводимо. Знову розтяжка. Наступна пелюсточка. Кожна пелюстка має свій відтінок, і тому ця квітка буде дуже яскрава і дуже живописна. Я кожен раз додаю якийсь трішечки інакший відтінок. І тепер самий цікавий рух. Ця пелюстка буде мати таку форму. Нам залишилось зробити серединку. Я беру кругленький пензлик. Серединка має такий зеленуватий відтінок. Зараз ми його змішаємо. Беремо голубу фарбу, жовту, трішечки такої. Робимо нашу серединку. Так. Трішечки фіолетового, трішечки жовтого. І вона в нас майже сяє. Нашому маку не вистачає стебельця. Беремо голубу фарбу, жовту, проводимо стебельця. І хочеться ще зробити якусь пелюсточку. Якщо ми спостерігаємо за маком, ви бачите, вона має таку цікаву форму. Зараз спробуємо її відтворити. Беремо плаский пензлик. Набираємо голубеньку, жовтеньку фарбу. Вона в нас змішується і ми отримуємо жовтий колір. Жовтий плюс голубий, виходить зелений. Трішечки темніший хочеться взяти, бо в нас фон голубий. Так. Отож, почнемо робити таку пелюстку. Беремо пензлик, такими рухами проводимо. Одна частина пелюстки. Переходимо до наступної. Змінимо трошечки відтінок. Ще один. Так. З іншої, з наступної сторони також пелюсточку. В іншу сторону. І таким чином у нас утворюються пелюстки мака. Проводимо сюди. Ще хочеться додати тут пелюсточку. Ще, мабуть, одну. Сюди одну. Або навіть дві-три. Таким чином у нас вийшла гарна композиція з маком. Отож, спробуйте. У вас вийде ще краще.